Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Літак Су-27, котрий розбився у Вінницькій області, базувався на аеродромі у Старокостянтинові, де відбуваються міжнародні навчання «Чисте небо-2018». Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника прес-центру повітряних сил Збройних сил України Дмитро Струтинський. Нагадаю, літак розбився вчора о 17-й годині в районі села Уланів Вінницької області. Двоє пілотів загинули. Військова прокуратура Центрального регіону розпочала розслідування падіння винищувача. Обставини події з'ясовуються. Діти та підлітки навчатимуться програмуванню на виставці-конкурсі «ІТГО». Про це повідомила координаторка волонтерів громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. На заході, що присвячений Європейському тижню коду, учні шкіл та коледжів зможуть поліпшити навики роботи з комп'ютером, запрограмувати робота, створити власний анімаційний мультик та поспілкуватись із хмельницькими фахівцями IT-сфери. Організовано для дітей та підлітків, які використовують свій власний комп'ютер не тільки для навчання і ігор, а також для свого власного розвитку, для творчості, які б хотіли надалі у цьому розвиватися. Цікаві майстер-класи. Захід буде весь у дуже інтерактивній формі, на якій ми запросили також до співпраці найкращих представників робототехніки, програмування, 3D-моделювання. По завершенню ІТГО школярі матимуть змогу відвідати IT-компанію. Захід відбуватиметься два дні – 17 та 18 жовтня – у приміщенні Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва. Під час першого дня брати участь будуть молодші підлітки, тобто діти молодшої ще школи, а у четвер вже прийдуть старшокласники, ну і з ними буде трішечки і інша робота. Також у нас буде така цікавинка, у кінці заходу діти, найактивніші учасники, вони будуть мати можливість потрапити до офісу дуже гарної IT-компанії. Дні відкритих дверей розпочинаються сьогодні у Хмельницькому обласному онкодиспансері. Про це нам повідомила заступник головного лікаря з організаційної роботи медзакладу Тетяна Закрижевська. За її словами, щодня впродовж місяця кожен бажаючий може безкоштовно отримати консультацію лікаря-мамолога. Ми проводимо місячник відкритих дверей, де лікар-мамолог буде приймати всіх жінок з направленням, і які звернулися самостійно до лікаря-мамолога, в яких є якісь проблеми, якась патологія або якісь питання з приводу новоутворень грудної залози. Стартує 17 жовтня, це напередодні перед Всеукраїнським днем, 17 жовтня до 16 листопада, з 9 до 14 години у всі будні або робочі дні. 15 спортсменів Хмельниччини вибороли 6 золотих, 2 срібних та 2 бронзових нагороди чемпіонату світу з джиу-джитсу в Чехії та в складі збірної України здобули командне золото. Участь брали старші юнаки, юніори та чоловіки – 260 спортсменів із 21 країни світу. Президент обласної федерації команд джиу-джитсу Олександр Марчук повідомив, чемпіонами світу стали Федір Рибков, фінальний бій якого із суперником з Туркменистану ви зараз бачите. Федір ще й виконав норматив заслуженого майстра спорту України. Чемпіонами світу в своїх вагових і вікових категоріях стали і Максим Пашков, Олена Гарбарець та Андрій Тарчевський. Ці спортсмени ще й здобули звання майстрів спорту міжнародного класу. Першими на чемпіонаті світу були юніор Данило Гнатів і юнак Антон Марчук. За словами Олександра Марчука, президента обласної федерації бойового мистецтва комбат джиу-джитсу, виступали наші спортсмени у фул- та клос-контактах. Вперше в складі збірної України виступало наших 15 спортсменів, які представляли Хмельницьку область. Це спортсмени із Шепетівки, Хмельницького, представники спортивних клубів «Комбат», «Пересвіт», «Буревісник». Хлопці досить гарно виступили, 6 перших місць, 2 других і 2 третіх. І хотів би відмітити Федора Рибкова, це наш ветеран, який вже став дворазовим чемпіоном світу і виконав норматив заслуженого майстра спорту. Був перший поєдинок у Пашкова Максима, це він перший раз приймав участь у чемпіонаті світу, і жереб його звів з триразовим чемпіоном світу. І він в першій схватці переміг його достроково.
За словами Олександра Марчука, техніка джиу-джитсу або ж дзюдзюцу схожа з технікою бойового самбо, яким займаються всі чемпіони та призери міжнародних змагань з Хмельниччини. Це досить такі, ну, будемо говорити так, схожі види спорту. І там теж також є ударна техніка, боротьба в партері, в стійці, боліві, задушливі. В принципі, все це дуже-дуже схоже. Студенти коледжів Хмельниччини сьогодні о півдні розпочинають обласні спортивні ігри. Начальник комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України Сергій Сніцер повідомляє, це комплексні змагання, які триватимуть до кінця цього року. Їх програма включає баскетбол, волейбол, футзал, настільний теніс та шахи. Стартують спортивні ігри студентів коледжів із футболу в залі. Зональні змагання серед юнацьких команд відбудуться сьогодні на базі Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту та завтра в Кам'янець-Подільському в медичному коледжі. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Побачимось!